У Чорнобильській зоні відчуження гасять лісову пожежу. Зайнялося у суботу і зараз горить на понад 40 гектарах. Основною причиною у Держслужбі з надзвичайних ситуацій вважають підпал, бо займання виникло у трьох різних місцях. Григорій Пирлік побачив усе на власні очі. Це один з осередків пожежі. Вулиця Петровського у селищі Поліське в зоні відчуження. Учора тут одночасно зайнялися 4 відселених будинки. Жити в Поліському заборонено від часу аварії на ЧАЕС. Більшість будинків за майже 30 років перетворилися на руїни. Через добу після початку пожежі залишки осель досі жевріють. Тут працювали пожежні. Вони зараз виїхали звідси, так як у нас велика площадь ще під пожежами. Те, що в такому стані димиться, це називається локалізація. Це пожар далі не розпространяється. Пожежників перекинули сюди, в ліс поблизу колишнього селища Ковшилівка. Тут і досі можна побачити відкрите полум'я. Пожежник Василь Яковлєв пояснює, боротися з вогнем заважає погода. Перемена вітру йде то туди, то туди. В обратну сторону, метається вітер, напрямки вітру. І дуже складно працювати. У гасінні пожежі беруть участь 150 людей. Це офіційні дані Держслужби з надзвичайних ситуацій. Скільки ви не спали? 3 сутки. З повітря ліс заливають водою 2 літаки та гелікоптер. На землі працюють майже 40 автомобілів. Представник ДСНС Петро Коротинський запевняє, наразі рятувальники загасили верхову пожежу та зупинили поширення полум'я. Твердить, радіаційний фон у зоні вдвічі нижчий за граничну норму. По причині це, скоріше всього, підпал. Тому що, по-перше, ця пожежа виникла в лісовому масиві, всередині лісового масива, має специфічну форму розповсюдження. Юрій Потайчук із так званих самопоселенців. Він приїздить сюди провідувати літню маму. Каже, постійно зустрічає сторонніх у зоні, до якої можна потрапити тільки за перепустками. Ходять, бувають, особливо металісти ходять, металолом таскають. Даже вот дошло до того, что вот стоят столбы, видите, да. Валят столбы. Здесь только лесного хозяйства около 270 тысяч гектаров. Конечно, есть проемы, в которые проходят с разной целью, в том числе заниматься мародерством, вивозом металу і так далі. Наприкінці червня рятувальники вже гасили пожежу поблизу Поліського. Тоді у Держагентстві з управління зоною відчуження обіцяли вдосконалити систему охорони та запровадити нові електронні перепустки на територію. Григорій Пирлік, Юлія Семененко, Вадим Тимофеєв та Олександр Колосов. Новини на Першому.